увага, спецсигнал. Акцію під такою назвою влаштувала патрульна поліція у Запоріжжі. Правила дорожнього руху зобов'язують водіїв у разі наближення транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком та спецсигналом надати йому перевагу у русі та забезпечити безперешкодний проїзд. Нашим містом рушила карета швидкої медичної допомоги з увімкненими проблисковими та звуковими сигналами. Позаду неї їде патрульний автомобіль, який фіксує та спостерігає, як наші водії пропускають спецтранспорт. Водій швидкої з півторарічним стажем Олег Кацай каже, під час воєнного стану водії та пішоходи стали уважнішими до спецтранспорту, попри те, що автомобілів на міських вулицях побільшало. Водійська культура в нашій державі має розвиватися. Докладаємо усіх зусиль з того приводу, що можемо, десь підказуємо, десь навчаємо водіїв. Пішоходи, вони не навчені реагувати на спеціальні сигнали, але за допомогою додаткових звукових сигналів ми до себе увагу привертаємо. І бувають дні, коли приходиться застосовувати громкомовник, гучномовець, і таким самим чином попереджати водіїв і пішоходів. Бачимо таку тенденцію, що більшість водіїв поступаються дорогою та пропускають спецтранспорт. Але є й такі, які за якихось умов не побачили, не почули, не помітили і не поступилися дорогою. Тож на таких водіїв патрульні складають постанову за частиною 3 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І сума штрафу там складає 680 гривень. Порушення правил пропуску спецтранспорту протягом години патрульні зафіксували на площі Фестивальній, бульварі Шевченка та біля Центрального ринку. Один водій обмежився попередженням, інші отримали постанови. Наталя Чекулова, новини на Суспільному, Запоріжжя.